У Сумській філармонії збираються освітяни з усієї області. Тут проходить нагородження переможців першого туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2022». Аби стати найкращими, педагоги мали виконати профільні завдання, пройти тестування і продемонструвати фрагмент одного з уроків. Є завдання, і от вчителі повинні з тими завданнями впоратися, показати свою кращі професійні навички, всі свої компетенції, які вони вміння, як вони вміють увести уроки, як готуватися, як вони це втілюють в життя. Тобто це всі найкращі практики, все, що потрібно для того, щоб учень отримав гарні оцінки, отримав якісну освіту. З понад 150 учасників конкурсу до фіналу першого регіонального туру вийшли 17 педагогів. Переможців обирають у 4 номінаціях – біологія, інформатика, основи правознавства та мистецтво. Серед учасників – викладач інформатики Роман Абжалов. Стати вчителем року він намагається вперше. Я викладаю природничий цикл, інформатика і англійська мова є. Тому на уроках, зокрема інформатики, можна оцю от практичність і міжпредметність застосовувати. Це оживляє предмет. Він живе. Оксана Нестеренко вперше взяла участь у конкурсі, пропрацювавши вчителькою музики лише півроку. Сьогодні її третя спроба в номінації «Мистецтво». Цього разу переможна. Нарешті маленькими кроками я дійшла до цієї перемоги, про яку давно мріяла. І свою перемогу я присвячую пам'яті своєї мами, яка більше 40 років віддала свого життя школі, своїй рідній Вільшанській школі. Зізнається, у період карантину викладати стало важче, але справжній педагог адаптується до будь-яких умов. Звичайно, це важко, тому що музичне мистецтво – це практичний предмет. Потрібно бачити дітей, з ними співати, проводити вокально-хорову роботу. Але виходимо із ситуації, переглядають відео, виконують різноманітні творчі завдання діти, малюють, створюють відеоролики. Розвиток освіти – один з пріоритетних напрямків у державі, говорять посадовці. Тому для поліпшення її якості модернізують навчальний процес і готують підвищення зарплати для вчителів. З 1 вересня вона складатиме не менше 15 тисяч гривень. Ми відбудовуємо наші школи, термомодернізовуємо, ми закуповуємо нову комп'ютерну техніку, впроваджуємо новітні інформаційні технології. Нарешті ми впритул наблизились до того, що кожен навчальний заклад отримує доступ до високошвидкісного інтернету. Але гарні стіни, комп'ютерна техніка – це все добре. Але новітній освітній простір формують не тільки будівлі, не тільки інформаційні технології, його формують люди. Усі учасники виявили ініціативу, показали свої надбання, свої ідеї та інновації. І сьогодні я хотів би не лише привітати переможців конкурсу, а ще й подякувати усім освітянам Сумщини за виховання наших дітей. Другий тур конкурсу «Учитель року 2022» відбудеться у столиці в березні-квітні. В ньому візьмуть участь педагоги з Охтирки, Шостки, Сум та Вільшани. Олексій Туча, Володимир Сурков, АТВ.